Студент другого курсу Харківського національного технічного університету ХПІ Денис Годченко вибрав спеціальність електроніка і не помилився. каже: виш дає навіть більше ніж очікував. Він з нуля, окрім всіх основних предметів, може поглиблено вивчати німецьку мову, що дасть можливість в майбутньому отримати стипендію пройти стажування в Німеччині і Австрії. Я сейчас на немецкой программе, поэтому в любом случае хочется пройти какую-то международную практику, а впоследствии вернуться сюда, чтобы здесь какие-то технологии новые развивать. Марина Вельможна, майбутній технічний перекладач, в старших класах не могла зрозуміти, що їй більше подобається гуманітарні або точні науки, тому шукала виш, де це можна поєднати, і знайшла факультет соціально-гуманітарних технологій в університеті ХПІ. Студентка впевнена, такого більше немає ніде в Україні. Іногда складно, звісно, все таки, та знати всі спеціальності, щоб це все переводити, але пока справляюсь. На бюджеті Да, На бюджеті і e, з первого курсу на стипендії поки держусь. QS World University Rankings – Найпопулярніший рейтинг університетів в світі, розроблений для студентів. Університет ХПІ, беручи участь в цьому рейтингу з 2014 року. Третій рік поспіль він займає позицію 651 700. Це третє місце серед усіх українських вищих навчальних закладів, які входять в цей рейтинг. У нас огромные международные связи. Более 300 студентов ежегодно ездят на включенное образование в Европу. Мы даем прекрасное, фундаментальное и специальное теоретическое образование, а выезжая в зарубежные страны, они имеют возможность познакомиться с самым современным оборудованием, которое есть в мире. И вот именно эта синергия позволяет обеспечить качество образования. Зростання міжнародного визнання харківського політеху підвищило ще й тому, що його випускники все частіше займають робочі місця в величезних компаніях, відомих по всьому світу, кажуть в університеті. «Среди серед мірових корпорацій можна говорити і о Гуглі, можна говорити і о Фейсбук. Вот. Тому географія наших випускників, де вони працюють, вона дійсно широка». У ХПІ стало вчитися більше іноземних студентів. По цьому параметру в рейтингу університет піднявся на 64 позиції. Наталья Белокудры, Андрей Домовый, Агентство телевидения Новости.